Bum, bum, bum. Штаты. Німці везуть на Білорусь. Продають Росії як Україну. Я розумію. Звісно, на контенцію морану наших заходних сусідів не треба дискутувати, бо зазвичай вклав на
там кордон Білорусія, Польща, да? Чи що? Що вони можуть приїжджати? Прошу. Я просто думаю, як, може, ти не мають місце там кордону, що вони їдуть на Білорусь. Як вони можуть? Польщі на Білорусь. Замість до України вони сюди тако приїжджають, і ті товари вивозять. Там грузять, а вони везуть в Білорусь, а Білорусь везе в Росію. Допомогу роблять не в Україні, а роблять... Польща повинна перекрити кордон з Білорусі. Тобто є санкції. Виходить, ще в Білорусі санкцій нема таких. І вони шурують все на Білорусі.
Thank you.
нам потім буде багато свою. Я просто... А! Ще є одно, що? Що тут погано в цій кімнаті? В цій кімнаті ще найгірше отово гамно. Воно махає крилами, то гамно літає. Ми дихаємо гамном, розумієш? Я не знаю, куди то гамно діти. Він його знову не чистить, дивлюся, скільки насрав. А він коли помахає крилами, то все летить. Ваші наші вже давно було б...